ДНЗ номер 8 «Ялиночка», який перебуває на балансі Хуської міської ради, дочекався ремонту. Садочок відкрили у 1965 році. У закладі виховується близько 200 дітей. Відтоді його капітально не відновлювали. Хиткий аварійний паркан становив загрозу для вихованців ДНЗ. Зі слів працівників, у сітці старої огорожі проростали гілки дерев. Врешті замість нього встановили новий за кошти міської ради. І з того часу, я так думаю, що паркан просто частинами, де був уже не паркан, і він просто латався частинами сітки, тому що він в різних місцях, периметр площі великий, в різних місцях він був інший. Сітка була більша, менша, крива, старша, новіша. Окрім паркану, на черзі проєкт будівництва нового харчоблоку. Заклад розташований у прибудові. Приміщення не відповідає нормам. Працівники бідкаються. Не можуть навіть розкласти столи та шафи у порядку згідно вимог законодавства України. Було багато тут комісій з нашої міської ради, вони дивилися, і з експертами приходили, і дійшли до висновку. Спочатку йшла мова про реконструкцію старого приміщення, і зараз будуть реконструювати приміщення зовсім з другої сторони, яке в нас є таке, не використовується в роботі. Уже і проєкт, і все на нову будову. Ну, поки того немає, ми робимо те, що можемо. Столи в нас є для сирої, для готової продукції. Каструлі всі промарковані, тазики, в яких все роблять, промарковані, ножі, доски, усе, що треба є. Спецодяг у поварів є, відповідає тому всьому. Воно трошки вони ущемлені тим, що немає душової кімнатки, немає десь перевдіти, вони стараються там і в нашому кабінеті передягаються. Має бути спеціальне віконце, через яке, згідно графіку, помічники вихователів отримують приготовлені страви для роздачі дітям. Овочесховище має розташовуватись біля харчоблоку, а також немає окремого приміщення для працівників. І таких нюансів безліч. Зараз ми сконцентрували свою увагу на садочку «Ялиночка». Це по вулиці Августина Волошина. Ми повністю зробили, так би мовити, благоустрій і зробили огорожу. Зараз у нас на виході проєкт з експертизою по будівництву нового харчоблоку для цих діток. Тому це якби є така у нас зараз пріоритетний напрямок у дошкільних закладах. Загалом у Хусті 8 дитячих садочків. На них теж чекає. Якщо не капітальний, то частковий ремонт точно.